Знаєте, що поєднує сир, томати, гриби і майже всю азійську кухню? А тож, п'ятий смак, який відкрив японський професор 1908 року. Та от маємо запитання, чому цей смак став найсильніше демонізованою речовиною в харчовій промисловості Заходу, хоча його вживають мільярди чоловік щодня. Сьогодні розповімо про історію MSG, речовини, яка змінила світову кулінарію, потім була несправедливо заклеймована расизмом і науковими мітами, а зараз повертає собі добре ім'я. З вами чергова історія на тарілці, і ми починаємо! Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Отже, MSG – це моносодіум-глутамат. 3 літери, які спричиняють суперечки вже понад півсотні років. 1908 рік. Токіо. Професор хімії Імператорського університету Токіо Кікуне Ікеда повертається додому пізно ввечері. Йому 44 роки. Він провів 2 роки в Німеччині, вивчаючи хімію у знаменитого професора Оствальда. І ось, сидячи за сімейною вечерею, він куштує суп своєї дружини, овочевий суп із тофу на бульйоні даші. І раптом професора осяює запитання. «Люба, що надає цьому супові такого м'ясного, насиченого смаку?» Дружина вказала на сушені водорості комбу, це ламінарія японською, які вона використовувала для приготування традиційного японського бульйону даші. Для неї це очевидно. Для професора Ікеди це загадка, яка потребує наукового пояснення. Річ у тім, що на той час наука знала тільки 4 основні смаки – солодкий, солоний, кислий і гіркий. Але те, що професор Ікеда відчував у дружининому супі, не підпадало під жодну з цих категорій. Це був п'ятий смак – невловимий, м'ясний, насичений, глибокий. Той самий смак, який він відчував у Німеччині у спаржі, сирі, помідорах. І тут Ікеда вирішив розгадати цю таємницю. Він узявся до роботи у своїй лабораторії в університеті. Він випарював бульйон із комбу, намагаючись виділити речовину, яка відповідає за цей особливий смак. Місяць за місяцем тривають експерименти, проте речовина, яку він шукає, залишається невловимою. І от у лютому 1908 року, після багатьох спроб, він нарешті виділяє приблизно 30 грамів речовини з 12 кілограмів водоростей комбу. Кристали. Коричневі кристали. Аналіз показує, це глутамінова кислота. Одна з найпоширеніших амінокислот, яка присутня у білках, які ми вживаємо щодня. У м'ясі, рибі, яйцях, молочних продуктах, помідорах, горіхах. Коли білок розпадається, наприклад, під час ферментації чи приготування, то глутамінова кислота вивільняється і стає глутаматом. І саме глутамат активує наші смакові рецептори, даючи нам змогу відчути цей особливий смак. Професор Ікеда дає цьому смаку ім'я – умамі, від японського слова «умагі», тобто смачний, делікатесний. П'ятий смак – відкриття, яке змінить світову кулінарію назавжди. Утім, Ікеда не зупиняється на науковому відкритті. Він хоче, щоб це відкриття дало користь людям. На тоді Японія переживала економічні труднощі після війни з Росією 1904-1905 років. Харчування багатьох японців було бідним на білки, тож Ікеда побачив рішення – створити приправу, яка зробить просту їжу смачнішою, стимулюватиме апетит і поліпшить харчування нації. Глутамінова кислота сама собою не підходить, вона не розчиняється добре у воді. Ікеда експериментує з різними солями – моносодіум-глутамат, монопотасіум-глутамат, тестує кожну і визначає переможця – моносодіум-глутамат – MSG. Він легко розчиняється, не вбирає вологи під час зберігання, має порошкоподібну текстуру і, найважливіше, ідеально передає смак умамі. У квітні 1908 року Ікеда подає патент на метод виробництва приправи, основним інгредієнтом якої є глутамат. 25 липня 1908 року патент затверджують. Але як перетворити лабораторне відкриття на масовий продукт? Ікеда потребує партнера і знаходить його в особі Сабуроске Сузукі, підприємця, який разом зі своїм братом Чуджі від 1890 року провадив видобуток йоду з морських водоростей. У вересні 1908 року Ікеда і Сузукі ухвалюють рішення про комерціалізацію. 1909 року вони засновують компанію і у травні того таки року виводять продукти на ринок під брендом Аджіномото, що буквально перекладається як сутність смаку чи есенція смаку.
Спочатку MSG виробляли шляхом гідролізу пшеничного глютену, який містить понад 30 грамів глутамату на 100 грамів білка. Упродовж 1930-х виробництво перейшло на соєві боби, а від 1960-х років і до сьогодні MSG виробляють за допомогою бактеріальної ферментації, процесу схожого на виробництво йогурта, сиру чи вина. Аджіномото від самісінького початку орієнтувалися зокрема на міжнародні продажі. Після Другої світової війни від 1947 до 1953 років аджіномото стає доступним у США і Європі. 1954 року відкривають офіс у Сан-Паулу, Парижі, Бангкоку і Гонконзі. MSG швидко стає популярним у американській харчовій промисловості. Від 1943 до 1955 років виробництво MSG у США зростає від 1,5 мільйонів кілограмів на рік до 6,5 мільйонів. Його додавали до консервованих супів, заморожених обідів, бульйонних кубиків, снеків. Американці вживали MSG упродовж десятиріч, і нікого це не турбувало. До миті, коли все змінилося. 4 квітня 1968 року у престижному медичному журналі New England Journal of Medicine публікують лист. Автор – Роберт Хоман Квок, лікар-педіатр китайського походження, іммігрант із Південного Китаю, який живе в Мериленді. У листі Квок описує симптоми, які відчуває після відвідування ресторанів північно-китайської кухні біля свого дому. Підвищений пульс, слабкість, оніміння в руках. Він висуває кілька гіпотез. Може, це високий вміст солі, може кулінарне вино, чи, можливо, MSG. Редактор журналу жартома назвав лист Chinese Restaurant Syndrome – синдром китайського ресторану. І отут почалося справжнє пекло. Упродовж кількох подальших місяців до журналу надійшли десятки листів від інших лікарів. Усі вони також повідомляли про дискомфорт після їжі в китайських ресторанах, у себе, у друзів, у пацієнтів. На відміну від Квока, жоден із них не розрізняє північно-китайської і південно-китайської кухонь. Вони просто звинувачують усю китайську їжу. Симптоми, які вони описують, надзвичайно різноманітні. Непритомність, спазми спини, потовиділення, запаморочення, оніміння щелепи, почервоніння шкіри тощо. Дивно те, що жодні два автори не наводили таких самих симптомів. У липні 1968 року з'являється перше наукове дослідження. Його автор – невролог Герберт Шаумбург. Парадокс полягає в тому, що сам Шаумбург у травні написав лист до журналу, де виправдовував MSG, бо сам готував із ним удома. У тому таки листі він підкреслював, що синдром несерйозний, симптоми минають за 5 хвилин. Але у липневому дослідженні Шаумбург раптом змінює думку. Він проводить експеримент. Вводить людям чисті 3 грами MSG без їжі на порожній шлунок. І, господи боже, дехто відчуває дискомфорт. Але в реальному житті ніхто не вживає 3 грамів чистого MSG наче серце. Це як з'їсти склянку солі і сказати, що сіль отруйна. Далі ще гірше. 1969 року науковець Джон Олні публікує дослідження. Він вводив мишам величезні дози MSG і виявив, що у мишей розвивалися проблеми зі скелетом, ожиріння, а в самиці ще й безпліддя. Але вводив він такий об'єм, якого людина загалом за все життя не зможе з'їсти. Повторимо. Мишам MSG вводили ін'єкційно, у дозах яких людина ніколи не спожила б із їжею. Це не має нічого спільного з реальним уживанням MSG. Та ЗМІ не цікавлять деталі ні тоді, ні сьогодні. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Що звучить краще для заголовка? Те, що ви їли все життя, безпечне? Чи чужорідна хімія в їжі робить вас товстими, безплідними і руйнує мозок вашої дитини? Паніка ширше. Починається кампанія за заборону MSG у дитячому харчуванні. Інші активісти вимагають повної заборони. Історик їжі Ян Мосбі у своєму дослідженні 2009 року The Wonton Soup Headache – The Chinese Restaurant Syndrome SMG and the Making of American Food 1968-1980 у перекладі «Головний біль через суп Вонтон. Синдром китайського ресторану, MSG і виготовлення американської їжі від 1968 до 1989 років». Прямо написав, страх перед MSG в азійській їжі – це частина історії
історії США з погляду на екзотичну кухню Азії як на небезпечну і брудну. Американці впродовж десятків років уживали MSG у консервованих супах і заморожених обідах, і ніхто не скаржився. Аж коли MSG пов'язали з азійською кухнею, то почалася паніка. Ентоні Бурден 2016 року у своїй програмі Parts Unknown у перекладі «Невідомі напрямки» сказав прямо: «Я гадаю, що MSG – це добра річ. Знаєте, що спричиняє синдром китайського ресторану? Расизм». Нещодавно словник Меріам-Вебстер змінив визначення Chinese Restaurant Syndrome, позначивши термін як «застарілий» і потенційно образливий, і вказав, що немає досліджень, які підтверджують шкідливість MSG. А як щодо науки? Від 1960-х років науковці провели безліч ретельних досліджень MSG з належним контролем і подвійним сліпим методом, коли ні учасники, ні дослідники не знають, хто отримав MSG. Висновок. Переважна кількість доказів свідчить, що MSG не завдає жодної шкоди. FDA, себто Управління з контролю за продуктами і ліками США, класифікує MSG як GRAS – Generally Recognized as Safe – загальновизнано безпечний. 1995 року Федерація Американського товариства експериментальної біології (FASB) на замовлення FDA провела масштабне дослідження і дійшла висновку: MSG безпечний для більшості людей. Симптоми, схожі на синдром китайського ресторану, можуть бути спровоковані у незначної кількості осіб великими дозами MSG у разі використання його без їжі. Однак такі ефекти не є стійкими і серйозними, і, ймовірно, послаблюються, коли MSG споживають із їжею. Але старий міт і досі живе, хоча у 99% випадків це ефект ноцебо, коли очікування негативної реакції саме її спричиняє. Цікавий факт. MSG природньо присутній у безлічі продуктів, які ми любимо. Пармезан – 1200 мг глутамату на 100 грамів. Помідори – від 140 до 250 мг на 100 грамів. Соєвий соус – від 400 до 1700 мг на 100 мл. Гриби – 180 мг на 100 грамів. Зелений горошок – 200 мг на 100 грамів. Материнське молоко. Так, грудне молоко містить глутамат – приблизно 20 мг на 100 мл. Глутамат – це амінокислота, яка присутня в нашому тілі. Середній американець споживає приблизно 30 грамів глутамату на день із натуральних продуктів. І тільки якісь півграма з доданого MSG. А японці – зо 20-30 грамів глутамату на день і жодних синдромів. Сьогодні MSG виробляють у понад 30 країнах, а Ajinomoto залишається найбільшим виробником на світі. MSG широко використовують у азійській і латиноамериканській кухнях. У США і Європі його переважно використовують виробники продуктів харчування. І знаєте що? Зараз MSG переживає ренесанс. Знамениті шеф-кухарі, як от Девід Шан, так, тут те саме, що з тайцями, відкрито захищають MSG. Еді Хуан, Джей Кенджі Лопес Альт та інші кулінарні знаменитості пропагують його використання. Чому? Бо MSG працює, він підсилює смак. І, до речі, містить утричі менше натрію, ніж та сама кількість кухонної солі. Тож, якщо ви намагаєтеся знизити споживання солі, що радить ВООЗ, то MSG може бути інструментом для зниження кількості натрію без втрати смаку. А ось вам іще цікаве. 2019 року американський хірург-ортопед Говард Стіл зробив приголомшливу заяву. Він стверджував, що оригінальний лист до New England Journal of Medicine про синдром китайського ресторану був жартом. За словами Стіла, 1968 року друг запропонував йому побитися об заклад на $10, що він не зможе опублікувати листа в журналі. Тож Стіл вигадав історію про головний біль через китайську їжу і надіслав її. Він придумав ім'я Роберт Квок, підписавши ним листа. Стіл сказав, що спочатку радів, побачивши свій лист у виданні, та згодом спостерігав, як його жарт вийшов із-під контролю. Він навіть зателефонував до NAGM, щоб відкликати лист, але редактори відмовилися. Правда це чи ні, питання відкрите, зате воно чудово показує, наскільки абсурдною стала вся ця історія. Сьогодні ми живемо в епоху, коли наука бореться з мітами, а факти – з упередженнями. Історія MSG – це урок про те, як один необґрунтований лист у престижному журналі, помножений на расові стереотипи і неякісні наукові експерименти, може впродовж десятиріч стигматизувати цілу культуру і цілком безпечну речовину. MSG – це просто натрієва сіль амінокислоти, яка присутня в нашому тілі і у безлічі природних продуктів.
Професор Ікеда 1908 року просто виділив і очистив те, що вже було в їжі, яку ми їмо. Точно так само, як виділяють цукор із цукрового буряка чи сіль із морської води. Той професор, який одного вечора 1908 року запитав свою дружину про секрет смачного супу, навряд чи міг уявити, що його відкриття стане предметом наукових скандалів, расових упереджень і глобальних дебатів, які триватимуть понад півсторіччя. Він просто хотів зробити їжу смачнішою. От і вся історія на тарілці про MSG. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь, адже ми зробили понад 150 відео про історію їжі. А якщо ви маєте MSG на кухні, то використовуйте його сміливо. Це не отрута, це п'ятий смак. Смак умамі. Смачного!